Ніколи знову. Сьогодні ця фраза звучить по-іншому і відчувається по-іншому. Ми плекали мир і вірили, що війна не повториться більше ніколи. Та зло повернулося у вигляді Росії на російських танках. Сьогодні, 9 травня, дніпряни вшановують воїнів, які віддали своє життя заради перемоги над нацизмом. Мільйони українців віддали життя, захищаючи батьківщину. І поки сьогодні в країні агресорці влаштовують пафосні паради, українці тихо приносять квіти до пам'ятників, меморіалів і стел. Що цього дня відчувають дніпряни? Анастасія Вільхова. На Дніпропетровщині відмовилися від публічних заходів на 9 травня. Однак мешканці все одно йшли до пам'ятних знаків та стел. Несли квіти. Зранку біля пам'ятника Слави – десятки людей. Серед них і пан Микола. Коли нацисти окупували його село в Білорусі, хлопчику було всього 9. Він – 11-й у своїй сім'ї. Деревні обстріляли, вбили корову, вбили сусідку возле нашого дому. Это был 41-й год. Потом через речку переходили немцы, а наши красноармейцы. Двоих ранило, один погиб, убили. И ночью они делали обстрел деревни. Такой страшный был ужас. Ну, после этого все началось. Жизнь началась в основном лесная. Майже всю їжу віддавали партизанам, а коли в 1943 році вщент окупанти знищили село, хлопчик був серед тих, кого відправили в дитячий трудовий табір. Я в ньому був 3 місяці, коли Красна армія прийшла і освободила. Це в деревні Скорбовка під Мінськом. Із сімейним фото до пам'ятника прийшла пані Лариса. Її дідусь Микола був танкістом. Він пройшов усю війну та перемогу вже зустрічав у Німеччині. Кохання свого життя врятував від вимушеної депортації. Був такий випадок, коли німці садили вагон всіх жінок, а хотіли відправити в Германію. Дідусь мою бабусю забрав. Так вони стали зустрічатися далі. У вишиванці та із світлинами. В'ячеслав до пам'ятника Слави приходить щороку. Каже, до цього його привчив батько. З 14-го року, так це точно я тут. Як почалася ця війна, я можу сказати, точно кожен рік тут. Як батьки навчили, так я і живу. Ходив я сюди з отцом 9 мая. На 1 мая ми їздили в Кривий Рог. На 9-е їздили, ми завжди посещали праздники. Сьогодні для українців 9 травня – це нагадування, що зло може повертатися. Жахи війни 20-го століття ми пам'ятаємо. І сьогодні, у 21-му столітті, ми беремось за нову перемогу. Перемогу України над рашизмом. Шлях до неї важкий, але ми вистоїмо. Перемогли нацизм, переможемо і рашизм. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».